Людмила Половенко, викладачка мікробіології, вірусології та імунології Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Біолог за фахом. Сфера наукових інтересів – санітарна мікробіологія. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Дякую, що завітали. Ми з вами вже, в принципі, зустрічалися в цій ранковій студії, говорили про звичайні медичні маски, але багато питань залишилося поза нашою увагою за браком ефірного часу. Сьогодні ми знову ж таки зустрілися з цієї та іншої теми, будемо дізнаватися більше і про маски, і про те, як правильно мити руки, і взагалі, як можемо себе захистити. До речі, друзі, можете переглянути повтор нашої програми, шукайте її в Ютубі за 28 лютого, кого більш цікавиться тема. Ну і сьогодні ми будемо трішки і чіпати минулої теми, але більше говорити все ж таки про нову тему. Зокрема, якими видами масок ми можемо захистити себе та своїх рідних, щоб не вберегтися від цієї та інших інфекцій. Тому що зараз багато говорять і про те, що ми більше думаємо про коронавірус, але в нас є люди з відкритими формами туберкульозу, які вийшли також на вулицю. Про це ми трошки вже забуваємо, так, більше акценту робимо саме на коронавірус. Так, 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 так. Звичайно, у використанні маски є певні плюси, це наш захист, але потрібно пам'ятати, що це не абсолютний захист. Просто зменшується кількість інфекційного аерозолю, який виділяє хвора людина, і зменшується кількість інфекційного аерозолю, який вдихає здорова людина. Ми можемо використовувати маски, які продаються в нас в аптеках, там є хірургічні маски і побутові маски. Але, гадаю, на даний момент з закупівлею фабричних масок є певні проблеми. Ми можемо зробити її самостійно вдома. Для цього можна використовувати, звичайно, марлю, яка продається в аптеці, але шарів кількість повинна бути не менше 6. Або використовувати льняну тканину. В цьому випадку потрібно робити прокладку з нетканого матеріалу, який буде виступати певним фільтром. Тобто можна якусь ганчірку з мікрофібри, наприклад, порізати і вставляти, правильно? Краще, якщо ця тканина буде нова. Тому що якщо це вже на стадії ганчірки, там є розшаровування. Ну, так просто називається ганчірка, ну, навіть добре, коли добре, купуєш. Добре, я зрозуміла вас. Так. Можна використовувати середній шар з мікрофібри, це буде зменшувати інфекційне навантаження на організм. І з'явилися такі ще певні рекомендації використовувати маску, де всередині є прошарок вати, яка змочена етиловим спиртом. Звичайно, цей спирт випаровується, і потім його потрібно знову зволожувати. Всі ці маски діють, якщо раніше у нас були рекомендації 1,5-2 години, то тепер цей термін зменшився до 1 години. Більш того, якщо ми використовуємо маску одноразову, звичайно, одноразову маску, яка продається у нас в аптеці, побутова масочка, наприклад, коли доречно її використовувати, якщо людина хвора, це однозначно. І якщо людина здорова, але вона перебуває в місцях масового скупчення. Наприклад, в громадському транспорті. Громадський транспорт, переходить на маршрутка, метро, магазин, де є вже люди. Де у нас ще такі є місця на даний момент? Ну, в принципі, це найосновніші, так? Найосновніші. Має сенс вдягти цю маску, але потім, коли ми вийшли з цього приміщення, її потрібно зняти і не покласти в кишені або в сумку, а в поліетиленовий пакетик, щоб потім можна було утилізувати. Якщо маску ми зробили самостійно, її можна не утилізовувати, її можна повторно використовувати, але після певної процедури. Якщо всередині немає шару з нетканинного матеріалу, її можна повторно використовувати, тому що цей вірус, він взагалі не стійкий. Він добре піддається дезінфекції і при високій температурі він гине, і при дії дезінфектантів, хоча більш, наприклад, якщо порівняти дію хлору і дію спирту, він більш чутливий до дії спирту. Але хлор ми теж можемо використовувати просто в більшій концентрації. Тобто для домашніх побутових санітарних прибирань можна використовувати засоби з хлором, але концентрацію потрібно збільшувати. Так, але ж однією маскою ми не можемо врятуватися, навіть якщо спілкуємося з хворою людиною, яка без маски, або їдемо в громадському транспорті поряд з людиною, яка не одягла ту ж саму маску і там кашляє, так, і боїмося, ну, ніхто не знає, є в нього звичайно. Той вірус, немає того вірусу. Так. Потрібно ще, я чула, одягати окуляри. Так, так, потрібно. Взагалі тут є такий цікавий момент, не тільки одягати окуляри. Чому ми повинні мити руки, одягати окуляри і захищати своє обличчя маскою? Тому що цей вірус має здатність зв'язуватися з клітинами слизової оболонки очей, дихальних шляхів, шлунково-кишкового тракту, страваходу. Тобто всі слизові оболонки, на які потрапляє вірус, мають клітини цих оболонок, мають рецептори для зв'язування з вірусом. Тому якщо ми захистили наш ніс та рот, але не захистили очі,
якби вхід для інфекції в наш організм залишився відкритий. Чи можна вважати виходом, якщо, наприклад, їдеш в громадському транспорті, вімкнув наушники, одягнув маску, закрив очі і все спиш? Для нашої нервової системи це звичайно вихід. Нам так спокійніше. Не потрібно забувати, що паніка – це взагалі дуже поганий помічник у боротьбі з інфекціями. Тому, якщо ви спокійніше з заплющеними очима і з наушниками, і в масці, робіть так. Це звичайно краще. Не забуваємо про руки. Миття рук – взагалі це проблема у нас з миттям рук. Я неодноразово звертала увагу, як часто ми миємо руки, наприклад, в туалетах. Як правильно їх мити, так? Як правильно і як часто люди миють руки. Ми працюємо зі студентами і дуже часто бачимо, що студенти заходять і виходять з туалету, і руки не миють. Я думаю, це проблема не тільки зі студентами, це в кафе можна побачити те ж саме, та й вдома. Діти забігають, вибігають на вулицю, додому, до туалетної кімнати і знову в кімнату, де вони беруть свої речі. Це наша така загальна культура, яку ми повинні підвищувати. Прийшли додому і помили руки. Не просто намочили, як от, розтерли грязюку, наприклад, так? Мої діти прибігли додому, засунув руки під кран, висунув. О, я вже помив. Весь бруд залишився. Ми його витираємо в серветки або в рушничок, і він там залишається. Як ми повинні правильно мити руки? Це взагалі ми всі так повинні робити, не тільки лікарі-хірурги перед операцією. Я маю продемонструвати? Давайте, я буду з вами. А ви повторюєте? Будемо вчитися, і ви повторюєте. До речі, миття рук з милом – це теж дуже гарний такий превентивний захист, який йде наряду з обробленням рук санітайзерами. Угу. Намочили руки, взяли мило рідкого, миємо поверхні долоні. Долоньки, так? Потім миємо тильну сторону, добре тримо іншу руку. Потім миємо міжпальцеві, такі проміжуточки, як воно буде у нас в українській мові. Так от, по-моєму, тут от добре тримаємо оці місця. Тому що в цих місцях зазвичай шкіра більш волога, і це місця скупчень бактерій взагалі. Тут ми якось проскочили і не помили. Звернути увагу, мабуть, там, оці де місця. У вас є персні якісь, так? Тому що зазвичай ці місця залишаються там збирається дуже багато бруду, так. Ну, якщо наші персні, ми можемо просто потім обробити окремо, там, прикип'ятити содою, тут таке. Руки вимили. Наступний рух – це наші кінцеві фаланги, нігтеві фаланги. Ми їх тримо отак. Угу. Добре. І тут ми їх тримо добре. Це ми миємо ось кінчики пальців, так? Це нігтеві фаланги. Ми їх промили. Далі у нас залишається великий палець. Ми його добре тримо. І інший. Є якась певна критерія, скільки часу потрібно мати? І зап'ясток. У нас тут є складочки шкіри, де зазвичай теж збирається бруд і бактерії, і ми про них зазвичай забуваємо. Тому це місце ми теж миємо. Взагалі, при митті рук ми миємо нижню третину передпліччя. Верхня, середня, нижня ми її теж повинні мити. Оце місце ми вимили. Все, це 11 рухів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Угу. Після цього ми змиваємо мило. Можна пограти з дитиною в гру, так, запам'ятати правильні руки і потім так ми робимо. Поступово так, казати, робимо. Що потрібно повторити. Так. Якщо в людини, наприклад, є якась алергічна реакція від мила, звичайно, чим можна обробляти? Якщо в неї алергія на мило, з другими, іншими миючими засобами, ну, можна використовувати миючі засоби для дитячої шкіри. Там зазвичай менше компонентів, які можуть викликати подразнення. Які засоби ми можемо використовувати для обробки рук, окрім миття? Окрім миття. У нас в аптеках продаються засоби для обробки рук, так звані дезінфектанти або санітайзери. Мають продаватися. Я думаю, на даний момент їх знайти проблематично, але ми повинні пам'ятати, вірус чутливий до дії етилового спирту. Тому ми можемо використовувати етиловий спирт для обробки рук. Це, так би мовити, швидка допомога. Я щойно вийшла з маршрутки, я щойно брала за всі ці предмети, і в мене руки брудні. Але я, наприклад, тримаю дитину за руку свою. Я можу використовувати ці засоби для обробки рук. Вони продаються в вигляді спреїв, міромістин на основі етилового спирту, на основі хлорхексидину, хлорхексидиновий розчин.
А хлоргексидин, він ж також вбиває бактерії? Вбиває, може, вбиває. Просто але одним... там є різний процент, рекомендований процент 20% концентрація. Якщо пощастило знайти, дуже добре. Якщо не пощастило, ми можемо використовувати етиловий спирт. Найкраща концентрація більше 60% в алкогольних напоях. Тобто, якщо так, алкогольний напій є, там всього лише 40, цього замало, цього не вистачить. Ми повинні використовувати аптечний спирт. А якщо вже прям мити ним руки? Можна мити ним руки, але там 96 градусів ми повинні питати. Ми можемо трошки розбавити водичкою. 60 градусів і вище. 60-70 градусів. Це добре для обробки рук і наших, і навіть дитячих. Занадто часто не потрібно, тому що шкіра пересихає. Але як швидка допомога, якщо наші руки брудні зараз, це добре. Тому що кожні 3 хвилини ми маємо звичку торкатися до нашого обличчя. Ну, це у нас стандартно. Так. Можливо, саме завдяки цьому коронавірусу ми навчимося тим правилам, які ми маємо навчитися. Це постійно мити руки, так? Постійно слідкувати мити своїм здоров'ям, так. Вести здоровий спосіб життя. Підвищувати так. Рівень роботи нашої імунної системи. Так, тут є і плюси. І хотілося б зазначити, якщо спирт, наприклад, псує шкіру, так? Пересушує. Ну, чи можемо пересушує. Ми так само користуватися додатково якимись кремами? Можемо кремами. І навіть є такі рецепти виготовлення домашнього такого санітайзеру на основі спирту. Туди додається аптечний гліцерин. Наприклад, можна використовувати, ну так приблизно, так, якщо так прикинути концентрацію 850 мл етилового спирту 96%, додати туди приблизно 10 мл гліцерину аптечного і десь так 150 мл водички прикип'яченої. Ми отримуємо спиртову концентрацію приблизно 60 градусів і гліцерин буде трохи такий пом'якшуваний ефект на нашу шкіру чинити. При цьому бактерицидний ефект зберігається, віруліцидний ефект зберігається. Чи потрібно якось оброблятись там ніс, наприклад, там якимись ватними паличками, кажуть, що потрібно сольовий розчин або ще там всякі ні. засоби? Якщо ми хочемо пополоскати ніс, ми можемо використовувати розчин з інтерфероном. Це буде місцевий захист для сльозової оболонки на декілька годин, 2-3-4 годинки. Все, зазвичай наша сльозова оболонка має свій такий природний захист, це діє нашої імунної системи. Якщо ми будемо занадто багато його випаліскувати сольовими розчинами, не маючи на те показання, на що? Можемо лише зашкодити, так? Так. І, можливо, для того, щоб підбити підсумок нашої взагалі бесіди, ваші поради тим, хто найбільше панікує? Порада тим, що панікує, щоб не панікував. І тих, хто не панікує, тому що є багато тих, хто просто не звертає на це все уваги і каже, що мене це омине в будь-якому разі. Ми повинні всі розуміти, що Україну це не минуло і не могло минути в принципі. І все, що ми зараз чекаємо, ми чекаємо часу, поки буде утворений прошарок серед нашого населення, тих людей, які вже перехворіли на це захворювання. Це буде такий імунний прошарок, який дасть змогу тим, що не хворіли, вже не хворіти. Це час. Тому, я думаю, найближчі декілька місяців ці всі дії, карантинні заходи, або заходи, і також заходи нашого індивідуального захисту, це дуже важливо. Що ми можемо зробити? Уникати скупчень людей. Тому що якщо ми уникаємо скупчень людей, ми менше контактуємо з потенційними носіями хвороби. І не потрібно забувати, що 80% хворих на коронавірус мають малосимптомний або безсимптомний перебіг. Тобто ця людина вірус розповсюджує, але ви ніяк не знаєте, що вона хвора. Вона не кашляє, вона не чихає, в неї немає температури. Вона просто користується своїми руками з предметами, які вас оточують. Дверні ручки, або в маршрутці, або в магазинах, прилавки. Оцей контакт – це і є засіб передачі інфекції. Не обов'язково чихати або кашляти. Якщо у нас раніше були рекомендації зберігати метр або два до хворої людини, тепер ці рекомендації збільшуються до 3 метрів. Тобто, якщо у нас між нами є метр, це, можливо, вже привід для зараження. 3 метри витримувати. І не потрібно забувати, що цей вірус, він нестійкий при дії ультрафіолетового опромінювання. Зараз у нас починається весна. І якщо ви живете десь за містом,
Не обов'язково сидіти в будинку, вести час карантину. Можна гуляти на свіжому повітрі, це добре. Там немає скупчень людей. Там витримується відстань 3 метри. Карантин – це добре. Руки обробляємо, уникаємо скупчень людей. Носимо маску, якщо заходимо в місця, де багато людей, де є скупчення. І здоровий спосіб життя. Дякую вам, що ви до нас звітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні була Людмила Половенко, викладачка мікробіології, вірусології та імунології. Ми спілкувалися, більше дізнавалися про маски, і, власне, не лише про маски, а й про способи, як можна зберегти себе, вберегти від різноманітних вірусів, в тому числі коронавірусу, як навіть правильно мити руки. Розповіли, показали, обов'язково виконуйте ці рухи.